Вітаю вас! Це виборчий округ. Проєкт покликаний налагодити якісний діалог між народним депутатом та його безпосереднім виборцем, а також надати аналіз професійної діяльності депутата. Сьогодні ми говоримо про одномандатний виборчий округ номер 81. Одномандатний виборчий округ номер 81 складається з Веселівського, Приазовського, Михайлівського, Приморського, Якимівського та Токмацького районів Запорізької області. За даними сайту ЦВК, тут проживає 156 186 виборців. Офіційно депресивний регіон Токмак та відомі курорти Азовського узбережжя. Округ також є одним із центрів болгарської культури в регіоні. Тут, наприкінці 18-го, початку 19-го століття, розселилася частина таврійських болгар, села яких залишилися до сьогодні. Тут, на позачергових парламентських виборах 2019 року, перемогу здобув Павло Мельник. Команда Суспільного 28 жовтня цього рік надсилала лист запрошення Павлу Мельнику щодо участі у програмі. На лист ми відповіді не отримали. Два рази у листопаді, чотири рази у грудні ми телефонували Павлу Мельнику. 9 грудня та 12 грудня ми листувалися з нардепом у Фейсбуці. Два рази пан Мельник просив перенести розмову щодо участі у програмі через відрядження та для узгодження свого графіку. Але остаточної відповіді він так і не надав. Тому проаналізувати законотворчу діяльність народного депутата ми запросили громадського омбудсмена з виборчих прав громадянської мережі «Опора» у Запорізькій області Максима Бабака. Перш ніж почати нашу розмову, пропоную інформацію про народного депутата від 81-го одномандатного виборчого округу Павла Мельника. Павло Мельник, фракція «Слуга народу», народився 26 червня 1984 року в Запоріжжі. Закінчив факультет іноземної філології Запорізького національного університету. Має кваліфікацію магістра філології, перекладача. Був піар-директором благодійного фонду «Алкоголь Стоп», засновник кредитної спілки «Простір», товариства з обмеженою відповідальністю, інноваційний експертно-лабораторний центр досліджень в будівництві, кооперативу «Каскад». Співорганізатор регіональних етапів національних конкурсів «Краси», також працював журналістом та телеведучим. У липні 2019 року був обраний депутатом Верховної Ради 9-го скликання від партії «Слуга народу» за 81-м виборчим округом. Член Комітету з питань інтеграції України з Європейським Союзом. Згідно із даними сайту Єдиного державного реєстру декларацій за 2018 рік, Павло Мельник задекларував 48 тисяч гривень, гонорари та інші виплати згідно з цивільно-правовими правочинами. Серед грошових активів має 92 тисячі гривень та 5500 доларів готівкою. Також Павло Мельник орендує квартиру площею 36,6 квадратних метри у місті Токмак Запорізької області. За час роботи у Верховній Раді України 9-го скликання Павло Мельник подав два законопроекти. За інформацією громадянської мережі «Опора», на 11 грудня 2019 року депутат відвідав 100% пленарних засідань. За даними інформаційно-аналітичного порталу «Слово і діло», рівень відповідальності народного депутата – 9%. Всього було дано 32 обіцянки, 3 обіцянки виконані, 29 знаходяться у процесі виконання. Пане Максиме, доброго дня! У цьому блоці ми проаналізуємо діяльність Павла Мельника, народного депутата України 9-го скликання. Згідно із сайту Верховної Ради України, Павло Мельник у першому читанні проголосував за відкриття ринку землі сільськогосподарського призначення. Також у своїй програмі, яка опублікована на сайті ЦВК, він зазначав: як народний депутат України особисто внесу законопроект про державну підтримку сільгоспвиробників, яка передбачатиме розвиток малих господарств в аграрній сфері. Пане Максиме, чи були подані законопроекти нардепом щодо підтримки сільгоспвиробників? Якщо так, то чи були вони ухвалені Верховною Радою України? Беручи сайт Верховної Ради щодо питання законотворчої діяльності Павла Мельника, то ми можемо виділитися у 4 законопроекти, які саме не стосуються питань підтримки аграріїв або інших таких моментів. Є всього 4 цих проєкти, законопроєкти, які торкаються регламентної діяльності Верховної Ради, соціального становища студентів, зміни до Кримінального процесуального кодексу та скасування пені за несвоєчасну сплату комунальних послуг. Щодо аграрного сектору на сайті Верховної Ради немає. Це станом на 16 грудня. Пане Максиме, також у своїй програмі Павло Мельник зауважував,
У складі фракції партії «Слуги народу» у Верховній Раді я намагатимуся реформувати Збройні сили України і поліпшити матеріальне забезпечення армії. Як ви оцінюєте діяльність народного депутата у реформуванні Збройних сил України? В першу чергу я оцінюю саме за законотворчою діяльністю. Якщо беручи до уваги інформацію Верховної Ради, яка викладена на сайті офіційному, то немає ні законопроєктів, ні саме проєктів законів щодо внесення змін до певних актів, щодо реформування тих Збройних сил або підтримку. Тому ми можемо зазначити, що Павло Мельник в цьому напрямку ще не працював. Але, може, в майбутньому саме він несе певний законопроєкт, який поліпшує саме становище Збройних сил та учасників антитерористичної операції та інших таких суб'єктів, які відносяться саме до Збройних сил України. Пане Максиме, згідно з інформацією сайту Верховної Ради України, 15 листопада цього року Павлом Мельником був поданий законопроєкт номер 2456 про внесення змін до Кримінально-процесуального кодексу України щодо здійснення кримінального провадження в суді першої інстанції колегією суддів. Які саме зміни передбачає цей законопроєкт та чи ухвалений він Верховною Радою України наразі? Я можу сказати, що він не ухвалений Верховною Радою України, але питання щодо здійснення колегіального кримінальних проваджень судді, то це не є новелою, як і в науці кримінально-процесуального права, як і в кримінальному праві неодноразово піднімали питання щодо колегії, щодо розгляду справ колегії. І зараз також є певна норма, яка передбачає саме розгляд кримінального провадження колегією. Це справи, які, в якому покарання є більше ніж 10 років. В даному законопроєкті передбачається внесення змін до 31 статті Кримінально-процесуального кодексу, але також не зрозуміло саме у справах, які передбачають покарання від 12 років. Хоча той же ж Кримінально-процесуальний кодекс каже від 10 років. Тому в даному випадку не зрозуміло саме звідки ці 12 років покарання, якщо у нас Кримінально-процесуальний кодекс передбачає більше від 10 років. Тому я кажу, можу сказати, що зазначена законопроєкт та думка не є новою саме здійснення колегіального. Воно також передбачає розгляд справи колегіального в Кримінально-процесуальному кодексі, але від 10 років, де покарання від 10 років. Тому в даному випадку я не бачу такої актуальності саме в зазначеному законопроєкті. І він ще повинен бути допрацьований для того, щоб узгодити запропоновані зміни з вже існуючими нормами, щоб не було колізії в кримінально-процесуальному законодавстві. Пан Максиме, пан Мельник у своїй програмі також зауважував на тому, що у складі фракції партії «Слуги народу» Верховної Раді я домагатимуся запровадження базової зарплатні педагогів на рівні 3 мінімальних зарплат плюс доплати за кваліфікацію та стаж. Як ви оцінюєте законотворчу діяльність народного депутата у підвищенні зарплат та соцвиплат педагогічним працівникам? Можу зауважити те, що є тільки один законопроєкт щодо підвищення соціальних гарантій осіб, які перебувають під або навчаються в освітніх установах. Це є щодо покращення соціально-економічного становища студентів. Але щодо педагогів та інших наукових працівників законопроєктів ще немає станом на 16 грудня. Тому також складно казати щодо його діяльності в цьому напрямку. Я думаю, може, в майбутньому якось він буде сприяти саме покращенню становища педагогів та інших наукових працівників. На сьогодні немає законопроєкту. Пане Максиме, ви тут згадували законопроєкт щодо підвищення соціальних стандартів та виплат саме студентам. А цей законопроєкт, цей також законопроєкт був поданий Павлом Мельником, правильно? Так. На якій стадії він зараз? Він тільки поданий. Станом на 16 грудня. Він тільки поданий, але сам текст я ще не бачив на Верховній Раді. Є тільки номер, це є 2604, номер цього законопроєкту, який був зареєстрований Верховною Радою, але самого тексту ще немає. І висновків комітетів, і експертних установ немає ще. Павло Мельник у своїй програмі також зауважував про те, що я домагатимуся для округу відновлення належного фінансування державної програми «Питна вода України» та вирішення проблеми з питною водою шляхом залучення коштів держбюджету за вказаною програмою.
Чи вносив пан Мельник зміни до бюджету на 2020 рік щодо належного фінансування державної програми «Питна вода України»? Якщо закладував, то яка сума цих коштів? Щодо законопроекту, також можу сказати, що немає такого законопроекту щодо внесення змін до бюджетного законодавства. Але можу зазначити, що може пан Мельник відправив якісь депутатські звернення або спілкувався саме у комітетах, коли приймали бюджет. Тому якби тут питання до нього, але щодо питання законопроєктів, внесення змін до бюджетного законодавства не було. Друга частина нашої програми передбачає запитання від виборців до народного депутата України Павла Мельника від 81-го одномандатного виборчого округу. Давайте послухаємо їх думку. Чому в нас такі низькі зарплати? І коли ці зарплати в нас підвищаться? Когда понизиться? Коли знизяться тарифи на газ, на електроенергію, нам важко, дуже важко. Нам тяжело, дуже тяжело. Коли пенсії піднімуться? Сподіваємося, що Павло Мельник так і надасть відповіді на запитання від своїх виборців у своїх громадських приймальнях або у студії Суспільного. Нагадую, що сьогодні ми говорили про одномандатний виборчий округ номер 81, який представляє у Верховній Раді України народний депутат 9-го скликання Павло Мельник. Павло Мельник не підтвердив участь у програмі, тому проаналізувати законотворчу діяльність народного депутата ми запросили громадського омбудсмена з виборчих прав громадянської мережі «Опора» у Запорізькій області Максима Бабака. А з нашими телеглядачами ми не прощаємося, кажемо до зустрічі на Суспільному. Якщо ви хочете звернутись до народного депутата, ви можете завітати до приймальні народного депутата особисто або написати звернення. Воно подається у формі пропозиції, заяви або скарги. Пропозиція – звернення громадян, де висловлюється порада, рекомендація. Заява – звернення громадян із проханням про сприяння реалізації їх прав та інтересів. Скарга – звернення з вимогою про поновлення прав і захист законних інтересів громадян. У зверненні вкажіть прізвище, ім'я та по батькові депутата, до якого ви звертаєтесь, а також адресу, на яку ви відправляєте звернення. У зверненні треба чітко викласти суть. Вкажіть свої дані, ім'я, прізвище, адресу та контактний телефон і поставте дату та підпис. Ви можете залишити звернення особисто в приймальні депутата, надіслати листом звичайною або електронною поштою. Звернення розглядаються у термін не більше одного місяця від дня їх надходження. Контакти депутата ви можете знайти на сайті Верховної Ради України у розділі «Народні депутати». Детальніше в Законі України про звернення громадян.